Рейд по крамницям Селидового розпочали з тих магазинів, відносно яких надходила інформація, що в них військові можуть без проблем придбати спиртне. Причому навіть у цивільний одяг переодягатись не обов'язково. Основним завданням військової служби правопорядку в Збройних силах України є запобігання вчиненню військовослужбовцями правопорушень. Сьогодні спільно з представниками Національної поліції Покровському районі, військовою комендатурою міста Покровськ було здійснено профілактичні заходи, направлені на заборону вживання військовослужбовцями алкогольних напоїв. Тож чоловіки вирушили на контрольну закупівлю. В одному з магазинів вже за кілька хвилин без зайвих питань люди у військовій формі отримали пляшку спиртного. Факт продажу зафіксувала відеокамера. Стаканчики не треба, нічого. Ні, я згорла. Спасибо. Це по-нашим, пожалуйста. Одразу ж після цього до магазину зайшли представники військової комендатури та правоохоронці. Зараз було виявлено факт продажу військовослужбовців Збройних сил України алкогольного напою. Да? Тільки що, ну так, вон же ж вон курточки, як-то так і ні, та сім. Ну, да, воєнослужащий, да? Ну, у нього видно, що воєнослужащий, правильно? Ну, при нас Жора тут живе. Він постійно приходить теж в такій формі, Жора наш. У нього теж така камуфляжна форма. Розумієте, ця форма не видається. До суперечки приєднався і власник крамниці. Є розпорядження у адміністрації. Є, я знаю, так. Да. Я ж теж, почому, як би, соглашусь з чоловіком, тому що тут місце населення, як правило, вони, то на рибалку, то це... Камуфляжки всі. А чесно вам сказати, от як розібратися? Куртка, підстежка, на підстежці є флаги. Я був у розтягнутому положенні, було видно погони. Ну, машинки слабо видно, ну, був видно погон, тобі ж дійсуючий воєнослужащий. Правоохоронці задокументували факт порушення розпорядження голови облдержадміністрації. Після чого вирушили ще в одну крамницю. Проте там продати алкоголь військовим категорично відмовились. В цей магазин пройшов закупити спиртних напідків, мені не продали. Офіцер військової комендатури зазначає, рейди проводитимуть і надалі. Паралельно з профілактично-роз'яснювальною роботою серед військовослужбовців. Бо вживання спиртних напоїв людьми у військовій формі підриває авторитет та довіру до української армії.